Гуляй і слухай цікаві факти про Ужгород Чехословацької доби. В обласному центрі Закарпаття презентували аудіомаршрут у форматі живої прогулянки «Чеський спадок в Ужгороді». Це 30 унікальних об'єктів чеської історико-культурної спадщини. Насправді, сьогодні у Чеській Республіці будівлі, побудовані за часів Першої Чехословацької Республіки, здебільшого не мають свого первісного вигляду, чимало перебудованих. А тут, в Ужгороді, дійсно збереглася ця унікальна інформація, і більшість будівель збережені та мають свій первісний вигляд. Я радо зупиняюся в Ужгороді. Це місто – ворота України для іноземців. Головною місією це було показати якраз і місцевим жителям ту прекрасну спадщину, яка в нас залишилася з минулого століття. Також донести туристам, які будуть приїздити до Ужгороду. Якщо ми зорієнтувалися, зокрема, на чеського туриста, тому у нас двомовний аудіогід українською і чеською. Через те, що чехи приїжджають до України, до Закарпаття, і воротами цього їхнього перетину є саме Ужгород. Але вони тут довго не затримуються. Ми хочемо трошки їх тут затримати і показати їм цю неймовірну спадщину, щоб вони нею також гордилися і знали, і поширювали цю інформацію надалі серед інших громадян всього Європейського Союзу. Крім аудіогідів українською і чеською мовами, унікальні фото з Національного архіву у Празі та авторські діджитал-ілюстрації до кожного об'єкту маршруту – родзинки проекту, що дозволяють зануритися у міжвоєнну епоху, відчути максимальний гуманізм тієї доби, познайомитися з деталями архітектури, освітлення, гігієни – все, що працює на людину. Сама вирішувала, як це буде виглядати. Мені єдине, що просто дали список архітектури, також дали мені референси, якісь унікальні фотографії, тому що багато чого зараз виглядає зовсім по-іншому. І це для мене також було таким дослідженням, тому що дуже важко було малювати те, що, наприклад, збереглося тільки в чорно-білому форматі. І дуже, як би сказати, сумно було бачити, як воно все змінилося. Чеський спадок в Ужгороді – це спільний українсько-чеський науково-популярний проект, мета якого – актуалізувати чеську історико-культурну спадщину як органічну частину сучасного міського ландшафту Ужгорода. Ініціювало його ужгородське представництво чеського центру у Києві, а реалізували спільно з командою фахівців. Доповнити якісь уже ті факти, які ми знаємо, які ми знайшли в Берегівському національному архіві та в онлайн-архівах, в яких ми працюємо, і оформити це в такий спосіб, щоб дійсно всім споживачам було цікаво це читати, і щоб це науково підтверджені джерела, точні абсолютно факти, були обгорнуті в такий спосіб, щоб вони були доступні для широкого слухача, глядача, мандрівника, і щоб це було фактично популярний формат. Під час наших досліджень були дійсно такі знахідки, які спростовували попередні якісь припущення, гіпотези. Наприклад, те, що будівлю земського уряду побудував Антонін Крупка, але ми цього архітектора не знайшли з таким іменем з Антонін. Ми тільки знаходили в архівах ім'я Франтішика Крупки. Це відомий архітектор братиславський, чеського походження. На мапі Ужгорода ще багато білих плям залишилося, тому це цікавий, захоплюючий процес, який ще буде довго тривати і радувати і нас, і інших людей новими відкриттями. Проект буде розвиватися не тільки в межах Ужгорода. Долучаться закарпатські міста Хуст, Мукачів, Орахів. Згодом географія розшириться. У планах чеський спадок у Галичині, всієї Підкарпатської Русі.